Фігуранта так званої справи українських диверсантів Євгена Панова етапують в одну з колоній російського Омська. Про це повідомила мати бранця Віра Котелянець. Жінка каже, що вже поспілкувалася з українським консулом у Новосибірську, аби отримати більше інформації щодо синового місця перебування. Торік, на початку грудня, Євгена Панова доправили з окупованого Криму до Росії. Раніше його засудили до 8 років колонії суворого режиму за нібито планування терактів на території Криму.